Очистити місто від потенціальної небезпеки. Чергову незаконну заправну станцію викрили активісти громадського формування «Кордон». Протягом 2 років прихильники легкої наживи торгували дизельним пальним на території одного автопідприємства у промзоні Миколаєва. Це 5-та заправна станція, яку викривають активісти кордону протягом місяця. Кажуть, вона працює без реєстраційних і дозвільних документів. І таких у Миколаєві понад 500. Перевіряємо. Олександр-активіст бере каністру і рушає купувати диспальне. На таких заправках воно дешевше приблизно на 3-4 гривні. 100 гривень оператору, той тисне на кнопку. З вагончика не виходить, перестраховуються. За таку ціну сервіс не передбачено. А є у вас чек? А чеків немає. А можете виписати хоча б трохи? Не могу. А если у вас сертификаты на топливо, сертификаты есть, но они у хозяина, которого сейчас... Угледівши журналістів, працівник заправки зачиняється зсередини. Активісти викликають правоохоронців, працівників фіскальної служби та пожежних. Такі заправні станції дуже небезпечні, б'ють на сполох активісти. Адже, як правило, на цих точках ніякої техніки безпеки. Цистерни мають знаходитись під землею, а тут – під відкритим сонцем. Тут дуже небезпечно. В один прекрасний момент просто все може все бабахнути, і все паливо просто от потече і буде розтікатися по території. Тут буде така пожежа, що ну, реально з дуже великими серйозними наслідками. Це треба припинити. Поки чекаємо відповідні служби, до заправки під'їжджають автомобілі. Водії кажуть, подібні заправки їх влаштовують. Не тільки мене, а всіх знайомих. А чому? Ну, во-первых, людям близько, не треба їхати далеко где-то на проспект. Во-вторых, ціна. Я же вам сказал, качество и цена. А вы здесь давно заправляетесь? Ну нет, вообще-то недавно. И как здесь топливо? Так. На місце події з'являються працівники патрульної служби, слідчо-оперативна група, пожежні. Чоловік правоохоронцям не відчиняє, ті проводять зовнішній огляд, опитують активістів та свідків. Рятувальники ж спостерігають на відстані. Як з'ясувалось, їм у такі місця поки що зась. Встановлено обмеження на перевірку. Значить, вже більше 3, скажімо так, навіть років ми не можемо перевірити в повному об'ємі всіх суб'єктів господарювання. По даному факту, якщо у нас сьогодні вже є дана інформація, звісно, ми внесемо корективи. Тобто, определяя степень риска даного об'єкта, ми внесемо корективи і, відповідно, занесемо план роботи і, відповідно, будемо проводити перевірку цього об'єкта з усіма витікаючими слідствами. Одним доступ до подібних об'єктів забороняє закон, інших не пускає сам працівник заправної точки. Віконце відкрив лише податківцям. Люди відкрились спеціально нарушати закон, не зареєструвались як суб'єкти, не отримали касовий апарат. Факт реалізації підтверджує чоловік, тобто дав согласие зафіксувати свої дані протоколом допросу. Сам чоловік стверджує, він просто охоронець, а дизель продав, бо пожалів людину з каністрою. Попросив чоловіка відпустити йому 5 літрів, продав. Ну. А ви не продали кусок хліба чоловіку, володаючому із Донецької області, допустим, чи Луганської, там, де треба тримати кордон. Вже за відпрацьованою активістами процедурою податківці склали протокол та вилучили понад 1500 літрів диспального. В настоящее время физически оборудование невозможно изъять, но в дальнейшем будет приняты меры для выхода в суд для изъятия данного оборудования. В настоящее время следственным отделом, следственным управлением ДФС Николаевской области расследуется уголовное производство по части 1 статьи 204 «Незаконное торговля под акцизними товарами». Заправну станцію, як і 4 попередні, закрили та опломбували. Питання, чи надовго. Активісти вважають, що цей бізнес кришують. По нашій інформації, то, що поступає, що налогова, прокуратура це все кришує. Що кришує? Незаконні заправки, точки з металоломом, то, що в місті, то, що приносить прибуль. 3 тижні тому в один день активісти викрили 3 нелегальні заправні станції. Правоохоронці склали протоколи, а заправні колонки опломбували. Результат – 2 з них працюють. Пальне продовжують продавати без будь-яких дозвільних документів. А вдруг вы работаете? Мы не работаем. Он велосипед притащил, говорит, давай я его туда поставлю и закроешь. А что вы снимаете? А, то есть, а документы уже сделали на заправку?
Пока нет. Вот это ж последняя заправка ваша, это только что. Назад она была. Да вы что? Ладно, мы же не закрывали, мы же помним. Прокурор області зізнається, правоохоронці і податківці не допрацьовують. Таких заправок, по нашій оперативній інформації, в місті Миколаєві понад 50. Якщо це брати в області, то їх не менше 100 буде. Тому ми зареєстрували кримінальне провадження по статті 204 Кримінального кодексу України щодо реалізації незаконно виготовлених підакцизних товарів, а також дизельного топлива, пального і газового конденсату. Ми проаналізували стан законності в цій сфері і з'ясувалося, що дійсно, як ви кажете, служба протидії економічним злочинам міліції практично бездіє. Вони закривають очі на ці порушення. Можливо, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков погарячкував з розпуском даївців, адже перезавантаження вже давно потребує вся система правоохоронних органів. Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини.